Пошло, да? А потом и крайне. Тут ноги бетонные, зачем топ? Да нет, а, я пошла погуляю. Да. Пошло, да? Сейчас по 3 минуты подтянет и будет. Поехали, папа. Пиздец, я заряжаю, помолчи. Ира, скинь мені сфоткай протокол. Питання, на який там канал іде? На той іде, на друг. А если на топ сделать? Там просто уже 750. Ну я понимаю, но перерывы надо уже перевести в другие. Ну либо сейчас выключится и заново. Сделать? Ну, давайте на кассе, нет. Мне даже уведомление не пришло еще. Сейчас внимание. А вот есть ссылка. Видел, да, 50 подписчиков за нового канала. Даже у тебя? Не-не, на Diamond. А. Там уже 760 подписчиков. А было 600. Но я ожидал, что будет больше, потому что еще все-таки... Не, это имею в виду, смотри, вот у нас тут 200 человек. Больше 200 человек, ну, хотя бы каждый второй должен быть. Ну, хотя люди, видишь, я сам не подписываюсь, не хотят захожу. Так вот лично выезжали в тему. В каком-то режиме. АИ? Надо АИ будет подписывать. Или тускло. Сейчас посмотрим. Хотя мене он нормальный. Я бы, конечно, кинул уже первый тайм так бы. Давай, давай, давай! Нет, ты перекидывай на тот второй, ничего там страшного, пару минут. Так, родин, давай. Просим. А, нам надо отключить заново. А, ну правильно. Этот на канал резервный, этот на основной. Ну, мне кажется, сейчас тут тоже пойдет. Если туда перекинешь, то туда пойдет. На тот, который 700 человек. Давай!
Ну ж вот эта штука мешает. В принципе, не. Вот. Сань. Сань. Назад. Тут два матча, да? Два, тут два. Сейчас дам, по-моему,
Давай, Саня! Давай! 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 Дав
А тут хожу свій раз. Категорію. Пошло, да? Сейчас покажу. На это построю, да? Ну, на основном. Эй! Здорово, здорово! Кидай силочку. Так сейчас запустится. Кидай свою страстность. Там уже показывают, что идет. Первый этап в теле. Есть. В следующий раз будет уже раньше. Борьба! Ну, пусть это самое. Потом будут раньше ставить симфонию там. Шире! Да. Серый, да. Ну, Андрюхин, возможно, не знает. Вот это вторая, да? Сейчас я попробую зайти. Всем привет. Вы дома? Я кинул фишку, ты брал лифт, но...
Ні, ХФЛ, да, і пересила. Ну, візьміть її ось цю афішку, де 14 команд, блін. На сайті. Замикай, йду! Ти головний текст поміняєш. Я понял. Напиши, прямая трансляция, третий тур, КПЛ Лига, 11-12. Сейчас сразу сделай, пожалуйста, бы там Даймонд Лига еще 18 тур. И афишку туда кинь. И порассылай везде по группам. Давай, спасибо. Не забывай. Конечно. Давай тут встану. Ну, на чут нас дуже гарно. Можеш і ти підпишись. Зразу в нього! Хорошо! Що, друзі, доброго ранку всім. Ми розпочали пряму трансляцію з матчу Арсенал Фенікс. Третій тур ХФЛ Ліг розпочалась у нас на Богатирській о 9:30.
Команди «Фенікс» у нас в червоній формі, «Арсенал» в синій. Рахунок у нас на 20-ту хвилину 2-0. Поки що Калина Ярослав на 5-й хвилині та на 20-й забиває два м'ячі. 2-0, отже, після 20-ї хвилини зустрічі. І давайте подивимось, як будуть розвиватися далі події матчі. Зараз Макаров у нас з м'ячем, захищається «Арсенал». Підхоплює «Фенікс», не дає вийти «Арсеналу» в контрвипад. І зараз прохід, пробиває, вдало знову «Арсенал» в захисті. Закидають на Калину, сьогодні ставка. І знову Ярослав бігає, так, і можна робити рахунок 3-0. Ні, голкіпер вчасно виходить «Фенікса» і вибиває м'яч за бокову лінію. Нагадаю, що обидві команди після стартових двох турів мають різну турнірну позицію. «Арсенал» переміг в попередньому турі «Патріот» наприкінці матчу, забивши пенальті, рахунок 1-0. А «Фенікс» один матч програв «Шарку» з рахунком 5-0. І попередній матч з «Темпом» дуже хорошій боротьбі. На 79-й хвилині «Темп» вирвав перемогу і таким чином «Фенікс» зазнав другої поразки. І сьогодні для «Фенікса» дуже важливо взяти перші очки для того, щоб команда відчувала впевненість в собі. І подивимося, як буде розвиватися. Знову Калина в нас в атаці. Сьогодні «Арсенал», бачимо, робить ставку на Ярослава. Він повертається. Одна з основних ударних сил команди «Арсенал» минулого сезону. І бачимо повернення вдале. Два м'ячі забиває вже в дебюті зустрічі. Спокійно грають на свого голкіпера «Арсеналівці». Бойко. Все спокійно, повинен захисник відіграти на партнера. Так і є. І зараз аут будуть кидати команда «Арсенал». Швиденько розіграли. Можна на Приходько зіграти, так і є. Макаров підчищає. Зараз «Фенікс» започатковує свою атаку. Френкі. Закидання. Не проходить. Вдало грають у захисті «Арсенал». Знову підхоплює 23-й номер «Фенікса». М'яч іде на кутовий. Подивимося, як «Фенікс» зараз скористається своєю нагодою стандартом. Петренко Андрій буде подавати цей кутовий. Розігрує на Морякова Романа. Роман на Макарова. І невдало зіграли. Але атака закінчилась ударом. Це хорошо. І треба продовжувати «Феніксу» нагнітати, щоб шукати свою нагоду. Нагадуємо, що після цього матчу буде наступний об 11:20 матч між командами «Шар» та «Сила молодих». Дуже цікава зустріч. І сьогодні ще чекають дві зустрічі на учасників ліги. О 15:45 «Самсон» «Арсенальна» і 17:30 «Фієста» «Восход». Ігровий тур третій продовжиться завтра матчами на «Дюж-17» на «Корольова 12М». О 15:15 дуже цікавий матч, один з центральних в турі «Гашика Патріот». Подивимось, наскільки амбітний новачок ліги команда «Патріот» буде битися з чемпіоном. І я впевнений, що гра буде дуже захоплююча і подарує багато емоцій вболівальникам. І о 17-й не менш цікава, не менш захоплююча «Темп» «Катран». І закриватиме тур «Київське дерби» між командами «ФК Київ» та «Київінфо» о 18:30. Ребята, выключите, пожалуйста, музыку. Вот трансляцию. Зараз «Фенікс» кидає м'яч за бокової. Сзади! Намагався достати м'яч 37-й номер, але Бойко вдало ставить корпус, відіграє. І зараз «Арсенал» буде кидати, вводити м'яч за бокової лінії. Бойко на Приходька, але «Фенікс» підхоплює. Макаров на Френкі. Іво!
не проходить передача. Арсенал захищається. Моряков підхоплює на Петренка. І капітан команди Кохніченко Євген в складі Арсенала вдало відігрує в захисті, вибиваючи м'яч за бокову лінію. Небезпечно, але не було нікого на замиканні. Голкіпер Арсенала швиденько вводить м'яч в гру. Можна зараз вибігати в контрвипад. Бойко на Приходька. Знову Фенікс підхоплює. Бачимо, що зараз територіально десь Фенікс володіє ініціативою. Моментів поки що немає гострих, але команда намагається їх створювати. Передача на Френкі. Можна розвертатися, пробивати. Накрили вже на Макарова. Знову Арсенал захищається. Підхоплення за Феніксом. Моряков підхоплює. Передача на Петренка. Пробігає Дмитро. Ні, Арсенал вдало в захисті і м'яч виходить на кутовий. Хороша футбольна погода, бачимо, не жарко, достатньо спокійно, похмуро, і командам дійсно легше зараз грати, ніж по спекоті в 30 градусів і більше. Передача. Вдало грають на ближній стійці захисники Арсенала. Підхоплює Фенікс, Приходько, можна зараз праворуч, це і робить, проходить передача. І можна знову закидати на 11-го номера. Немає положення поза грою, сам падає. Ні, фол ставлять. Жовта карточка зараз затримує. Перепрошую. 33-й номер у нас. Моряков Роман отримує жовту карточку за зрив атаки, вихід віч-навіч. Міг втікти 11-й номер, але там було два захисники. Ні, зараз не дають. Ну, правило. Ну, ще до 1-0 вийти, ще метрів 40 біжати. І Приходько зараз буде пробувати штрафний. Не кладе м'яч. Нагадуємо, що Владислав забив в першому турі Гашика, дуже гарний м'яч. І зараз не вдався удар у нього відверто. Але тим не менш бачимо, що Арсенал на контрвипадах має нагоди, виходи постійні. Двічі вже забили і зараз був також небезпечний вихід. Да, нагадуємо, що підписуйтесь на наш канал, у нас будуть прямі трансляції кожного туру. Ми будемо додавати з кожним туром ефіри і буде дуже цікаво, тому робіть репости, слідкуйте за нами, буде дуже багато цікавого контенту. Будуть цікаві гості в ефірі, як тільки карантинні обмеження пройдуть, ми обов'язково зробимо, запросимо ще цікавих дуже гостей в студію і будемо продовжувати робити цей чемпіонат для вас. Арсенал зараз намагався вийти в контрвипад, невдало, підхоплює. Штрафний зараз ставлять арбітри. І Морякову треба обережніше грати, має вже жовту карточку. І зараз також достатньо грубо пішов стик. Які відчуття запустили тому трансляцію, це новий рівень. Відчуття чудові, ми до цього готувалися, знаємо, що це дуже важливий крок для ліги, для розвитку. Ми все будемо робити наступні наші фішки, наступні наші ефіри, опевнені, ще краще. Ми зараз наладимо технічну сторону і буде все чудово. Тому приєднуйтесь до нас, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нами, долучайтеся, заявляйтеся в лігу і все буде дуже класно. Ставте там дзвоник, нажимаєте, щоб не пропускати події. Далі буде. Так, дякую. Зараз Арсенал у нас виходить за початкову свою атаку. На Калину знову передача і знову вона майже проходить. Дуже небезпечно. І положення поза грою ставлять арбітри.
Зараз невеличкий дощ у нас почався. Сподіваємося, що він не буде сильним і командам навпаки буде легше грати, не буде спеки. Макаров зараз підхоплює, робить передачі на Морякова і не приборкує цей м'яч. Зараз заміна. Найс перший у Фенікса, 9-й номер виходить замість. Дуже правильне рішення, Морякова Романа знімають, в нього жовта карточка. І небезпечно ще раз ішов у стик, для того, щоб арбітрів не було, відповідно, вагань в наступному рішенні за наступного фолу. Зараз знімають, тренер команди Фенікс знімає Морякова і виходить у нас 9-й номер. Подивимось, що зміниться у грі, буде дуже цікаво. Фенік зараз з м'ячем у нас, центральний захисник започатковує атаку своєї команди, Соколюк Олександр. Адамович. Лоза Антон намагався розвернутися, зараз Макаров. Макаров розвертається, робить чудову передачу на 24-го номера, зараз можна виходити і... Дещо не вийшло зараз розібратися в цій ситуації, прокинув собі на хід, але вже буквально наступний крок десь був зайвий, можна було пробивати в один дотик після цього, і м'яч виходить від воріт. І зараз Арсенал, голкіпер буде започатковувати атаку своєї команди. 35-та хвилина зустрічі у нас, 6 зустрічі між командами Фенікс та Арсенал. Хто до нас ще не долучився, нагадую, що Фенікс у нас в червоній формі, Арсенал команда у синій формі, рахунок зустрічі 2-0. Дубль Ярослава Калини на 5-й та на 20-й хвилині. Два виходи реалізовує нападник Арсенала і рахунок 2-0 зустрічі. Подивимось, чим відповість зараз Фенікс. Фенікс контролює, намагається створювати нагоди. Десь трішки команді не вистачає точної передачі для того, щоб реалізувати свій момент. Адамович, Френкі підхоплює в центрі. І зараз знову контрвипад, 17-й номер, знову на Калину, можна далі, праворуч. Йде передача, немає офсайду, 24-й номер вибігає у нас. Макаров повернувся, Соколюк Олександр зараз. Уже відзахищався Фенікс спокійно. І виходять в свою вже атаку. Френкі. Невдало проходить передача ця. Зараз Арсенал в атаці, 12 номер проходить, відверто сам напрашувався на цей фол, не ставлять арбітри, дуже правильне рішення, і зараз Фенікс може вибігати в свій контрвипад, передача проходить, положення поза грою ставлять арбітри. Арсенал від воріт. Нехай тема передача. Френкі грає в центрі. Робить підхоплення. Фенікс зараз буде вводити м'яч за бокової лінії. Адамович. Ніштров. Розіграли. Соколюк. Ага.
Арсенал зараз. Макаров робить закидання на 7-го номера. На Кана Сергія, не проходить ця передача. Невеличкий дощ продовжує моросити. І підходить до завершення перший тайм. Рахунок, нагадую, 2-0. Арсенал поки що перемагає у Фенікса після двох забитих м'ячів Калини Ярослава. Фенікс володіє десь більше ініціативою, шукає свої нагоди. Арсенал дуже вдало використовує контрвипади. І побачимо, чим все завершиться. Якщо Фенікс заб'є, я думаю, м'яч буде дуже цікаво. Команда розкриє повністю свій потенціал. Хотілося б подивитися на це, я думаю, глядачам, коли буде дійсно відіграно один м'яч, і тоді матч буде зовсім по-іншому розвиватися. Зараз Фенікс йде в свою атаку. Хлопцям просто треба відчути гру, забити свій м'яч. Адамович на 9-го номера. Не проходить передача, Бойко вибиває. Знову Адамович. Зараз. Будуть м'яч за боковою лінією гравці Арсенала на Кохніченка. Женя розвертається. Проходить передача. Може так стержатися. Зараз Арсенал буде пробувати свій штрафний. На Суворові Олександр спалили гравці Фенікса. Невдало. Фенікс може підхоплювати. Айтем підхоплює. Макаров дуже класно грає в центрі. Один із основних сьогодні. Виділяється Макаров, виділяється Френкі. Хотілося б, мабуть, Петренко. Хотілося, мабуть, і гравцям Фенікса, щоб інші зараз підтягнулися, додали. І завелися десь хлопці. Тому що треба включатися. Арсенал поки що достатньо спокійно себе почуває. 2-0. Сокольов, Приходько. Суворов в боротьбу. Зараз штрафний ставлять арбітри. Бік воріт Фенікса. Кохніченко біля м'яча у нас. Там підхоплює Френкі. Дуже класно сьогодні виглядає Френкі. Як і в матчі з темпом. Він тоді забив. Зараз жовта карточка. Полять на 24-му номері. Макаров Дмитро отримує свою жовту картку. І треба швидше за все допомога зараз гравцю Арсенала. На Грисюку Ярославі полять. Штрафний, хай там, біля м'яча. Угу.
там пробиває. Макаров підставляє, ледь не влучає м'яч в бік воріт команди Фенікс. Котовий зараз буде, Суворов Олександр біжить за м'ячем і буде подавати швидше за все він. Завершується перший тайм, 2-0 на користь команди Арсенал. Отже, Котовий наприкінці першого тайму, Суворов Олександр в складі Арсенала буде подавати. Подивимося, чим завершиться. Подача! Один, 15 номер вистрибав, ніхто його не прикривав. Зараз Грицюк Ярослава підхоплює. Віддає на партнера, можна робити передачу. Роблять. Даво Фенікс. І вибігає зараз Фенікс контрвипад. Шостий номер у нас проходить. Дуже класно прокидає, але страхують гравці Арсенала. Отже, перший тайм завершено. Рахунок зустрічі 2-0 на користь команди Арсенал. Хай буде не закривачуючи. Ну, запис. Другий тайм зустрічі між Арсеналом та Феніксом. Арсенал в синій формі, команда Фенікс червоній. Рахунок після першого тайму 2-0 на користь команди Арсенал. Калина Ярослав на 5-й та на 20-й хвилині забиває два м'ячі. І зараз подивимось, як перерва пішла на користь кожній з команд. Феніксу треба відігруватися, брати перші очки чемпіонату, але і Арсенал мотивований перемогти сьогодні. Вже матч, другий тайм розпочато. 45 хвилин, сподіваємось, захоплюючого футболу на нас очікує. Макаров зараз започатковує атаку Фенікса. Не проходить передача на Бровку. На Петренка йшла ця передача. Заміна голкіпера бачимо у складі команди Фенікс. Сінельніков Володимир зараз стає на ворота замість Андрія Смук. Замість Смука Андрія. Калина зараз чудово підхоплює, можна ліворуч робити передачу, ні сам іде, сам проходить і, здається, в офсайді вже так, в офсайді 24-й номер, дещо затягнув Ярослав з передачею, дуже класна нагода була. Може, чуєш, може в сумки глянь бокови. Макаров. Спокійно виходять свою атаку гравці Фенікса. Знову Макаров. Бачимо, що кожна атака проходить через Дмитра. Штрафний ставлять в центрі поля арбітри. Зараз буде робити капітан команди Кохніченко Євген передачу вперед. Чавий Дмитро спокійно вибиває м'яч за бокову лінію. Подивимося, як розіграють гравці Арсенала. Цей аут. Вводять м'яч. Знову Чавий Дмитро уже на кутовий. Лебідь! Саш! Саш! Підійдіть, будь ласка, назад. Кожний з кожним! Все, хорошо. Бен, класно! Ну, сверні його, пожалуйста. Ну, іди полише. Отже, кутовий. Подача. Калина грає. І Володимир Синельников спокійно забирає м'яч до рук. Не давайте їм бити головою. І вводить швиденько м'яч вперед. 11-й номер Фенікса цепляється.
Ні, спокійно там грає захисник Арсенала. Білін Владислав спокійно вибиває м'яч за бокову лінію. Вели цей аут. Калина знову цепляється. Вже можна його сьогодні назвати гравцем в складі Арсеналу. І поки що гравцем матчу. Але подивимось, чим яка відповідь буде гравців Фенікса. Я впевнений, що знайдеться і там гравець, який поведе свою команду вперед. Калина. Вела м'яч з бокової, класно корпус поставили, м'яч голкіпера Фенікса від воріт знову швиденько вводить, з рук вибиває. Зараз небезпечно, і голкіпер Арсенала вчасно виходить, підстраховує свій захист. Чалий, Дмитро спокійно вибиває. Боряться гравці Фенікса, виборюють цей м'яч, шостий номер у нас підхоплює. Можна віддати, було зараз передачу. Штрафний ставлять арбітри. Можна зараз забігати в штрафний майданчик і використовувати цю нагоду. Фенікс в атаці, вибиває Кокніченко, підхоплення, знову Макаров на підхопленні, 27-й номер в складі Фенікса, він сьогодні веде свою команду, передача, і що, можна пробити, Адамович наважується на цей удар, трішки невдало, не притискає м'яч. І від воріт іде цей удар. Послідно, що на камеру знімемо, позовемо сюди. Сюди, мабуть, ти повернеш. Так, или он. Можна на телефон? Ні, можна ось тут встати. Можна на телефон зняти, я пойду там. Перерыв. Куди? Туди? Угу. Так я не можу зрозуміти, відкрито воно чи ні? Може. Може закрити ще. Ну, що ти не слышиш? Арсенал зараз буде вводити м'яч від воріт. Голкіпер команди це зробить. Розіграли. Фенікс накриває. Щур тут же пресингує. 77-й номер. І зараз Фенікс. Айдуні Бен веде боротьбу. Калина підхоплює. Обігрує Чалова Дмитра, зараз біжить Калина, що буде робити? Проходить далі, Макарова, небезпечно, можна катити на 11 метрів. Це і робить, і вдало грає в захисті Адамович. Чудова атака Арсенала, і знову Калина її самотужки розганяє. Самотужки убігає від спочатку півзахисників, потім захисників Фенікса, і створює цю нагоду. Кутовий зараз Арсенал буде подавати. Грисюк Ярослав підходить до м'яча. Подивимось, чим завершиться ця подача. Подача! І Кокніченко бореться! Ні, Фенікс захищається! Чали вибиває. Підхоплення. Арсенал підхоплює на Яценка. Яценка бігає зараз. Фенікс, 25-й номер. Класний контрвипад, намагався вибігти. Але вдало грає в захисті Білін Владислав. Підчищає своїх захисників, вибиває м'яч за бокову лінію.
Вже 2-0 рахунок зберігається, рахунок першого тайму, навіть перших 20 хвилин, коли Калина Ярослава на 5-й та на 20-й хвилині забиває два м'ячі. І таким чином поки що не зміна у нас і в другому таймі. 2-0 рахунок на користь Арсенала. Що в атаку це не було? Так, все, взагалі, потрапили. Хоч не згадали. Зараз знову Макаров веде боротьбу від воріт. І про... Пророк Олексій буде вводити м'яч від воріт, голкіпер команди «Арсенал». Передача на Яценка не проходить. Програє боротьбу 9-му номеру в складі Фенікса. Зараз аут. Будуть вводити гравці в червоній формі. Знову аут, на цей раз Тренко Дмитро закидає штрафний майданчик, захищається Арсенал, підхоплює Адамович, пробиває і захищався Арсенал. Зараз передача, Калина може сам убігати, що він і робить, оббігає Чалого, виходить віч на віч, і що буде? І стає рахунок 3-0 зустрічі. Отже, перший хитрик Калина Ярослава оформлює в цьому сезоні. Як ми відзначали його, він сьогодні гравець мачо. Хитрик в турнірі кожен м'яч. І на 55-й хвилині рахунок зустрічі стає у нас 3-0 на користь команди в синьому, команди Арсенал. Нагадуємо, що після цього матчу відбудеться дуже цікавий матч між командами FC Shark і командою Сила молодих. Дуже цікаві команди, які мають африканських та латиноамериканських гравців, дружні команди, і це такий символічний матч, певне дербі. Буде дуже цікаво спостерігати, ми сподіваємося. Щур знову невдала, Калина підхоплює. Зараз головне, щоб Фенікс не залишив гру, продовжував грати і шукав свої нагоди. Незважаючи на рахунок, треба шукати, треба зараз володіти, створювати. Ще дуже багато грати і можна повернутися в цю гру. Ой. Чали на Адамовича, зіграв Макаров, Яценко підхоплює, Токміченко, Тренко, зараз Фенікса чудова нагода, куди ж він віддає, можна було самотужки пробивати, проходити ще, розійтися треба зараз для того, щоб пробити і мати нагоду для удару в цьому епізоді. Макаров пробиває, дуже класна нагода була, але не притискає м'яч і не влучає в ствір воріт. Рязанов зараз буде, міняє Макаров. Подивимось, як ця заміна призведе до якихось покращень в грі команди Фенікс. Да. Чалий спокійно грає. Адамович.
захоплення. Калина розвертається, робить передачі, немає положення по загрові. 24-й номер Рисюк Ярослав у нас бігає в вільну зону, прострілює невдало, м'яч зрізається. І Синельникова Володимир буде започатковувати атаку своєї команди, команди «Фенікс». Фенікс започатковує свою атаку в центрі поля. Домович обігрався з Петренко. Виборює 11-й номер в боротьбі з Когніченко. Прострілює на дальній стійці. Є гравці, які можуть замкнути. Подивимо, чим завершиться. Можна пробити. Рязанов не кладе корпус в цьому епізоді. Чудова нагода. Потенційно небезпечна. Можна було влучати в ствір воріт. Заміна в складі Фенікса. 37-й номер покидає поле. Замість нього виходить 14-й. Литовченко Максим з'явився на футбольному полі в складі Фенікс. Замість Недельнюка Владислава. Така, там. Можна пробити. Знову захищається Хайтем, Суворов, Товченко. І зараз що? 25-й номер пробиває, але стеляться гравці Арсеналу. І блокує цей удар, і спокійно забирає в руки м'яч голкіпера Арсенала. Ібрагім пробивав у нас. Тренко на Литовченка. Айдуні Бен зараз м'ячем. І спокійно захищались арсеналівці. Рязанов підхоплює. Калина нав'язує боротьбу йому. Чали, їм можна зробити ширше зараз на Адамовича. На Петренка. Праворуч один стоїть гравець Фенікса. Помічає його Адамович. Робить закидання. І праворуч. Все, на жаль, без швидкості, дуже довго обробляють м'яч, і це дає Арсеналу певну можливість повернутися, можливість відіграти вже і спокійно сісти на свою половину, відзахищатися. Приходько. На Біліна Владислава, і там палить Ібрагім. На правому фланзі. І штрафний ставлять арбітри. Рахунок у нас 3-0, нагадую, на користь Арсенала. 65-та хвилина зустріч. Медична допомога треба Біліну Владиславу. За межами поля її будуть надавати, і тим часом гра продовжиться. Чалий
вбиває м'яч. Яценко нав'язує боротьбу, Рязанов підхоплює Фенікс в атаці, Айдуні Бен робить праворуч, ні, 11 номер, передача проходить. Як же невдало зараз грає гравець Фенікса, можна було спокійно прийняти, розвернути. І Литовченко забігав, і праворуч був гравець. Набагато остріша була позиція гравця. Зараз Щур Володимир залишає поле, 21 номер в складі Фенікса. Ткаченко Олександр з'являється на футбольному полі. Чергова заміна в складі Фенікса. І подивимось, до чого вона призведе. Голкіпер Арсенала швиденько вів м'яч в гру. Передача на Калину. Штрафний заробляє Ярослав. Готовий за, вибачаюсь, за боковою лінії Грисюк на Когніченка. Яценко нав'язав боротьбу. Бореться, можна зараз пробити. Пробиває, і рахунок стає 4-0. 78-й номер в складі Арсенала. Дуже класний м'яч забиває. Чепнівський Юра робить рахунок 4-0. Яценко поборовся, виборов цей м'яч, підлаштовував собі під удар. М'яч відскочив до Шипнівського, і Юра пробиває верхній кут воріт, роблячи рахунок 4-0 зустрічі. Що достатньо несподівано, як на мене, результат зустрічі. Я думаю, багато і хто прогнозував, не очікував такого результату. І треба зараз Феніксу, незважаючи на результат, повертатися, шукати свої нагоди, продовжувати, не залишати гру. Сподіваємося, що заміни, які зробили організатори, призведуть до покращень. Снельников, голкіпер команди Фенікс, вибиває. Підхоплення. Білов нав'язує, Шипнівський, Яценко знову виграє боротьбу. Розвертається. Рязанов вдало грає в захисті, відігрує на свого партнера праворуч. Терещенко Максим з м'ячем на Ібрагіма. Ібрагім робить передачу. Литовченко, Ібрагім уже у нас. З Литовченко обидва борються, прострілює. І блокують захисники Арсенала цей простріл. Кутовий удар в нашому матчі буде. Фенікс буде подавати кутовий, а Дуні Бен це зробить. Подача. Небезпечно, можна було замикати цей простір. Голкіпер Арсенала не дотягується. І вже контрвипад. Грисюк біжить. Є Приходько, є Калина. І знову передача на Калину проходить. І зараз фолу немає. Все в межах правил. Захисник Фенікса ставив корпус. Калина завалився на газон, але все було дуже наіграно. Відповідно, арбітри не ставлять штрафний, тому що все в межах правил. І зараз уже момент заіграно. Яценко у нас в атаці, знову передача на Калину. Рязанов видряпує просто м'яч в центрі поля, робить свою передачу на Айдуні Бена. Якби зараз вдаліше прийняв, міг виходити віч на віч.
Чалий, за спиною у нього вже калина чатує на цю, на свою нагоду. Терещенко прокидає Яценка. Чалий робить передачу. Захисники Арсенала захищалися. Ібрагім заробляє такий кутовий у боротьбі з Хайтемом і Яценко. Рахунок, нагадаю, 4-0 в зустрічі на користь команди Арсенал. Хет-трик Ярослав Калина і гол Шипнівського Юрія робить поки що достатньо комфортну перевагу Арсенала. Але Фенікс у нас буде подавати кутовий. Подивимось, чим завершиться ця нагода. Подача! Знову вдало грають захисники Арсенала. Рязанов підхоплює. Можна було віддати туди ж. Ні. Рязанов грає на чало Дмитра. Калина тут же підтискає. Передача на свого голкіпера. Снельников на Рязанова. Ребята, отойдите, пожалуйста. Отходим, отходим, отходим. Еще веселее. Еще, еще. Зараз Белин, Владислав. Передача. І пророк Олексій, голкіпер Арсенала, забирає м'яч до рук, швиденько вводить, передача на Калину. Тренко на випередження, Чалий. Треба підбор вигравати, знову Калина його виграє. Самотужки, передача на Грисюка. Грисюк віддає на Приходька, Приходька на Калину, і можна на Яценка віддавати, прострілі. Пробиває у нас Калина і на місці голкіпер Фенікса. Заміна у складі Арсенала. Кохніченко Євген покидає поле в складі Арсенала. Замість нього виходить 97-й номер. Гринчук Олександр. Капітанську пов'язку Женя передає зараз Шипнівському Юрі. Гравцю, який дуже давно знаходиться в складі Арсеналу. Так само, як і Женя. І кутовий. Зараз небезпечно. І другу заміну також Арсенал зробив. Грисюк Ярослав залишив поле. Замість нього вийшов 19-й номер Лучок Микита. Айтам. Хоплення. Айдуні Бен дала. Грає в захисті. Литовченко. Видряпає м'яч Фенікс. Можна зараз розганяти. Ібрагім робить передачу на 11-го номера. Калініч. Дещо не вдало. Сімдесят друга хвилина зустрічі. Рахунок 4-0 на користь Арсенала. Чалий Дмитро вдало грає головою кутов. Вибачаюсь, бокову аут. Лучок. Микита знаходить. Приходька Владислава. Полу немає, Чалий нав'язує боротьбу, але Лучок проходить. Приходько, знову Лучок Микита. І треба вже вибивати цей м'яч гравцям Фенікса. Занадто далеко пройшов зараз Лучок Микита. Можна давати зараз на хід, що і робить. На Калініче. Але дещо засильно передачу зробив Айдуні Бен на Калініча Олександра. А нет, а нет!
Анимизируйте, блядь, этот бой! Есть! А! Давай, давай! Там, да? Они два делают. Усопаться. Агитали. Да,
Скільки п'яло, ребята? Що ще? А ось твоя строка? Е права, все серво? Е права місця? 70-та хвилина зустрічі, рахунок у нас незмінний. Бачимо, що Арсенал започатковував свою атаку. Чотири-нуль поки що перемагає Арсенал. Хетрик Калини Ярослава і м'яч Шипнівського Юрія на під поперечку. 4-0 поки що. Товченко вибігає. Найдуні Бена. Прокидає Шипнівського. Лебідь. Дави, Влад, дави! Выбей мяч, выбей! Влад, выбей мяч! Бело Владислав. Розганяють атаку Яценко. М'яч виходить за бокову лінію. Подивимось, чи зуміє Фенікс щось зробити в останні 10 хвилин зустрічі. Тело. Десь варили. Зараз тримаємо ті. Нагадуємо, що після цього матчу буде один з центральних матчів туру. Сила молодих, Шарк. Дуже цікавий, класний матч. Я впевнений, що глядачі ліги очікують на вихід на заміну Фареля в складі Шарка. Дуже цікавий емоційний гравець, який створює класну позитивну атмосферу. Ну, якщо він сьогодні заб'є, то буде святкування також неймовірне. Тому буде дуже цікаво. Ну і протистояння Блеса проти своєї колишньої команди, проти Шарка. Зараз Блес Кусала грає за команду «Сила молодих». Протистояння проти Джеса в центрі поля дуже цікаве. Стосовно двох останніх матчів, Шарк в першому турі переміг Фенікс за рахунком 5-0. В другому 3-1, перемагаючи по ходу зустрічі над Катраном. І Катран таки героїчно демонструє характер наприкінці матчу. 3-3, граючи з 21-ї хвилини в меншості, витягує цю гру. І нічия, таким чином 4 очки у Шарка. Сила молодих поки що не святкувала перемогу в цьому сезоні, не брала очки. В минулому турі вигравала 6-1 над командою «Самсон». Цікавий дуже був матч. Перший тайм все вдавалося, все йшло до 55-ї хвилини. Потім все обернулося тим, що «Самсон» робить героїчний камбек. І наприкінці зустрічі не лише зрівнюючий рахунок 6-6, а й 7-6 на 90-й хвилині. Курята Юрій, роблячи хет-трик, приносить перемогу Самсону. Зараз Ібрагім на асфатації, прострілює, можна було забивати. Штрафний удар, фол в атаці ставлять арбітри. І таким чином сила молодих в першому матчі, в першому турі ХФЛ Ліг програла 11-1 Києву. Відверто кажучи, у команди є зараз проблеми з голкіпером, і подивимось, як на сьогоднішню гру вони це вирішили, це питання. Тому що команда дуже класна, дуже зібрана, але немає голкіпера, і в захисті є певні проблеми, незіграність певна. Тому сьогодні хочеться вірити в команду, що хлопці зробили аналіз своїх помилок. Буде дуже цікава гра проти Шарка, проти такої швидкої команди, динамічної, технічної. Команди, яку називають одну з фаворитом чемпіоната. Тому подивимось, хто сьогодні переможе в цьому матчі, хто буде святкувати перемогу. Наш матч продовжується. Лебідь робить передачу. Положення поза грою фіксують арбітри. Що ж, 4-0, якщо матч так і завершиться, і Арсенал переможе. Арсенал набере 6 балів, 6 очок після 3 зіграних матчів. І після поразки розгромної 7-1 в першому турі від Гашика команда повертається в гру, знаходить собі сили, перемагає
дуже сильного патріота, де весь матч патріот мав свої нагоди, але наприкінці матчу Арсенал дотерпів і знайшов свою нагоду з пенальті, який реалізував Лебідь Олександр. Тим чином, першу перемогу Арсенал здобув в минулому турі і зараз перемагає Фенікс. Якщо дива в нашому матчі не станеться, грати дуже мало, враховуючи 5 хвилин залишилось основного часу. Враховуючи це, мабуть, все ж таки Арсенал сьогодні буде святкувати другу перемогу в чемпіонаті. І таким чином 6 очок наблизиться до групи лідерів. Це Темп, Гашика та ФК Київ, які мають по 6 балів. Команди Катран та Шарк мають по 4 бали. І далі йде група команд з трьох, які мають 3 залікові бали. Це Фієста, Самсон, Арсенальна, які вже святкували перемоги. Фієста, Самсон, Арсенальна та команда «Київінфо», якщо не помиляюся, які вже мають залікові. Зараз чудовий удар. Айдуні Бен відбиває. І що? Рахунок такий стає у нас 4-1. Арбітр зараховує цей м'яч. 14-й номер. Литовченко Максим на 85-й хвилині забиває один м'яч. І 4-1. Як ми говорили, що Фенікс повинен і може все-таки забити гол для початку. І подивимось, як буде далі. Ще є час. Можливо, я наврочив, що вже все в цьому матчі відомо. Отже, зараз у нас Шипнівський Юра. Розіграли центр поля. Передача. Камеру пошла. Угу. Подзарядку на неї поставимо. Кстати, да. Що залишається? Все, щоб потім не переживати. Хоча нам хватить 4 гри. Арсенал захищається. Литовченко нав'язує боротьбу. М'яч уходить за бокову лінію. 21 номер швиденько. Ткаченко Олександр шукає своїх гравців, грає на чалого Дмитра. Дмитро на Ткаченка віддає. Брагім пробиває на місці пророка Олексій. М'яч в руках голкіпера Арсенала. Хорошо, ну коли переносичка їсть під зарядку, все, не парися. Да. Хорошо, коли переноску під зарядку, все, можеш, не парися. Тому що на Джусі Мельце ще з космоса приїжджає. Вообще, это жестко, там если много игр ставить, у нас же жена наш, бывает на солнце, она просто может сесть. А сейчас следующий тур, например, хочу максимально в субботу себе поставить, тут карты там поставишь, тут. Да, да, да. Получается, да. Получается, да. Да. Сейчас этот матч посмотрим. Зараз простріл Фенікса на Литовченка. Подивимося, як зіграє Литовченко, автор єдиного м'яча в складі Фенікса в сьогоднішній зустрічі. Рахунок, нагадую, у нас 4-1 поки що на користь Арсенала. Передача, Терещенко прострілює на 6-го номера, на Айдуні Бена, не проходить. І Арсенал на Яценка, Яценко там один. Калини немає вже, бачимо. Але віддає, передає знову на Яценко передачу. Яценко прострілює на Лебідя. Дуже чудово, але мені здавалося, що Яценко міг сам розбиратися в цій нагоді і пробивати. Шипнівський на підбиранні. Отже, завершується наш матч. Хвилина залишилась відіграти. 4-1 Арсенал перемагає в третьому турі матчі з Феніксом.
І якщо нічого не зміниться, то рахунок так і залишиться, і Арсенал набере 3 залікові бали в цьому матчі. Бєлін. Калина Ярослав сьогодні гравець в складі Арсенала і гравець цього матчу. Його дії стали вирішальними і певне повернення і дебют в цьому сезоні він відзначає 3 забитими м'ячами. Дуже любить він забивати на стадіоні Богатирська. І сьогодні ми бачимо, що він робить хет-трик. Підхоплюють гравці Арсенала, вибігають свій контрвипад. Яценко може зараз на Лучка передавати, на Микиту. Йде передача, Личалий швидше за все відіграє. Лебідь біжить. Не вдається. Каченко швиденько вводить на 11 номера. І все, матч завершено. 4-1 перемагає команда Арсенал в грі з Феніксом. Але дуже цікавий матч. Нагадаю, хто забив м'ячі. У складі Арсенала хет-трик Калина зробив Ярослав, Шипнівський Юра. І у складі Фенікса Литовченко Максим. Отже, 4-1 підсумковий. Дякуємо, що були з нами.